Так, по факту стічні води і скиди є найбільшою сучасною загрозою річок українських Карпат. Люди просто масово скидають без очисних споруд, з готельних комплексів, присадибних ділянок. В цих скидах присутні багато фосфатів, інших хімічних речовин, які призводять, власне, до обростання водоростями, цвітіння води, інших явищ такого типу. Бережіть природу, мать вашу.